Кінець року – гарний привід підбити підсумки. Окрім свят, у яких брав участь, колектив згадував, чому новому навчився у 2012-му. Ми з вами і місті з Раїсою Анатоліївною робили уроки позитивного мислення. Учились преодолевать трудности в любой ситуации. Учились окружающим дарить любовь и позитив. Говорили о главном ключе успеха в нашем возрасте. Мы говорили и о милосердии и помогали обездоленным детям. Мы знакомились с биографиями певцов, музыкантов. Мы были в курсе всех событий культурної житті нашого міста і нашого государства. У цьому році творчість хористів оцінили київські митці і запросили краснолучан виступити на першому національному телеканалі. Та найбільшим здобутком наші співаки вважають не це. І я рада, що ми в цьому році всі живі і здорові. Ніхто від нас не ушов. Наоборот, прийшли люди. Хоч ялинка у кабінет не помістилась, а подарунки були. З прийдешніми святами хор привітали обидві профспілки вугільників. Вони презентували співакам солодощі та невелику фінансову допомогу. Були і Дід Мороз зі Снігуронькою. Ця парочка припасла цілий мішок з приємними сюрпризами. А дві веселі бабусі – Ніканорівна та Христофорівна – подарували присутнім заряд позитиву на весь 2013-й. Хоровий наш колектив! Поздравляємо з Новим Годом! Здоров'я, щастя, удачу! И 100 грамм придачу. Давай лучше позовем тех, без кого не обходится ни один Новый год. А давай. Милиция! Милиция! Побажання здоров'я, удачі та наснаги у прийдешньому році лунали від учасників колективу. Ми бажаємо хору такої ж невичерпної енергії, вдячних слухачів і чекаємо у новому році нових пісень. Вікторія Крят, Наталя Шевченко, новини телекомпанія «Луч».